Підписання виконавчого протоколу до угоди про співробітництво між Закарпаттям та областю Боршот-Абауй-Земплен Угорщина стало основою подальшої співпраці між регіонами. Закарпатська обласна рада зацікавлена у максимальному розширенні співпраці з усіма нашими партнерами в Угорщині. Ми сподіваємося про те, що все-таки ми пройдемо цю фазу холодної дружби, тому що у нас трошки були прохлади між нашими країнами. Ми бачимо, що вже потихеньку починає літанути, і це піде на користь усім і народу Угорщини, і народу України. Посилення наших позицій означає те, що в майбутньому ми зможемо ще з більшою впевненістю і більшою силою розвивати двосторонні зв'язки між нашими областями. Два напрямки має наша спільна діяльність. Один шлях, який ми обрали, це спільні проекти завдяки фонду імені Бетлена Габора, які ми подавали у січні. І другий напрямок – це співпраця між двома обласними лікарнями наших областей. Цей проєкт передбачає закупівлю однакового обладнання для Закарпатської обласної лікарні імені Новака та обласної лікарні області Боршот-Абауй-Земплен Угорщина і проведення спільних заходів, курсів, конференцій, воркшопів, тренінгів тощо. Загальна вартість проєкту – 573 тисячі євро, яка буде чесно поділена між закарпатською стороною і угорською. Термін спливає 27 числа, ми встигаємо вже, надіємося, що в дальнішому ми зможемо більше подавати проєктів, так скажемо, як вже було заявлено, САП-ОСАП на Березькій області ми подаємо цього року 4 проєкти. План спільних дій на 2020 рік намітили, обговорили також вектор співпраці у перспективі. Угорці запропонували розвивати стосунки між населеними пунктами-побратимами, продовжувати співпрацю у культурній і освітній сферах, сприяти залученню інвестицій для розвитку регіонів та пожвавленню бізнес-стосунків. У контексті євроінтеграційних процесів централізації влади України і враховуючи геополітичне розташування Закарпатської області, для нас дуже важливі транскордонні співпраці, транскордонне співробітництво. Аби мати доступ до європейських коштів, представники Закарпаття запропонували реалізовувати спільні проєкти у сфері туризму, спорту, культури, виноградарства та виноробства, а також екології. Адже для краю актуальні проблеми поводження з твердими побутовими відходами, забрудненням навколишнього середовища, вирубкою лісів, критично залишається ситуація у Золотинському селоруднику. Підтримують і надалі сприятимуть розвитку партнерських відносин між регіонами представники угорських консульств у містах Ужгород та Берегово.